Протягом 3 днів польська делегація ознайомлювалась з визначними пам'ятками, потужними підприємствами та цікавими місцями у Вінниці, Тульчині, Хмельнику та Немирові. Все для того, аби оцінити туристичний потенціал області та збільшити кількість подорожуючих до нас поляків. Кажуть, Вінниця – місто, де можна добре та недорого відпочити. Ми сусіди, у нас це час польоту з Варшави в Вінницю, але ніхто тут, це дуже мало поляків тут приїжджає. А як це зробити, щоб показати Вінницю, що це є така можливість, щоб тут прилетіти? Це дуже короткий переліт, удобніше. Це дуже дешевий город в порівнянні з Польщею. Наприклад, гостинці можуть бути немножко по... А дешево питання може бути теж дешево. Представники обох сторін впевнені, збільшення кількості польських туристів до Вінниці дасть змогу не лише зробити авіаперельоти більш регулярними та прибутковими, а й налагодити ефективні бізнес-відносини між містами. Зацікавлення, щоб авіаперельоти були частіше і регулярніші, і щоб більше перевозити пасажирів. Тому ця ідея якби вигідна, взаємовигідна для абсолютно всіх учасників цієї ідеї. В свою чергу для туристів теж, тому що вони отримують гарний, корисний і доступний відпочинок. Польсько-українські партнери і надалі працюватимуть над популяризацією авіаліній та організовуватимуть спільні подорожі до Вінниці та Варшави. Юлія Хоменко, Владислав Смолій, ТНВ.